Доброго дня, шановні глядачі! З вами «Твій час дізнатися» та його ведучий Володимир Савчук. Давно з вами не бачились, тому сьогодні ми здивуємо вас нашими новинками. Так, саме ми. Зустрічайте, моя чарівна колега Катерина Кашпуровська. Дякую, Володимир. Вітаю вас. В цьому випуску ми поговоримо про останні зміни та новації від Медок. Перша новинка – оновлений сайт. Ми вдосконалюємося заради вас та пропонуємо рішення для різних потреб підприємства. Медок – держава. Своєчасна звітність для всіх і в усі контролюючі органи. Використовуючи актуальні форми, звітувати можуть юридичні особи, платники, неплатники ПДВ, бюджетні установи та організації, фізичні особи-підприємці. Медок бізнес – миттєвий та законний обмін з контрагентами будь-якими електронними документами. Для обміну підібрані найбільш розповсюджені шаблони, вбудовану перевірку документів, а використання ЕЦП захистить ваші первинні документи при обміні та зберіганні в зручному електронному архіві. Обмінюйтесь без обмежень! Медок також має додаткові модулі, які допомагають спростити вашу роботу на підприємстві, зокрема, Медок зарплата – вигідне рішення для малих та середніх підприємств. Нараховуйте заробітну плату та ведіть облік персоналу легко. Медок акциз та ТТН – це автоматизована робота з підакцизними товарами. Розроблено для роботи із системою електронного адміністрування реалізації пального та поводження з товаротранспортними накладними. Медок корпорація – модуль, призначений для великих підприємств з розгалудженою структурою підрозділів. Консолідуйте з легкістю та подавайте складні звіти просто. Медок інтеграція – зручний та швидкий спосіб передачі електронних документів між вашою обліковою системою та Медок. Користуйтесь зручним способом передачі звітів із облікової системи від Медок. Тож обирайте зручне для вас рішення та працюйте із задоволенням. Але це ще не все. Розробник програми Медок вдосконалює свої сервіси та робить їх ще більш зручними саме для вас. І впроваджено новий довідково-правовий сервіс Медок Інформер. Вас щоденно будуть знайомити зі змінами в законодавстві, важливими новинами, добірками статей з бухгалтерського та кадрового обліку, ділитися порадами з оподаткування та подання звітності. Для вашої зручності блог бухгалтера поділений на декілька розділів. Держава, звітність та податки, зарплата, корисна інформація бюджетним організаціям та установам, ФОПам та шпаргалка бухгалтера. Найближчим часом заплановано розширення сервісу календарем бухгалтера, більшою кількістю авторських матеріалів та наповнення влогу відеоматеріалами. Та це ще не все, тому ставте лайк. Якщо у вас є важлива та цікава тема для вас, щоб ми розповіли та показали, залишайте ваш коментар. Підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок. Також за нашими випусками ви можете слідкувати в календарі бухгалтера від УТЕКа. Ссылка на завантаження в описі під відео. На все добре! До нових зустрічей!